У сезон відпусток лікарі зареєстрували хворобу Лайма. Інфекцію переносять кліщі. Недуга поширена у Північній Америці та Європі. І хоча через екстремальну спеку загальний рівень захворюваності зріс, медики кажуть, надзвичайної ситуації в Україні немає. Однак радять не лікуватися самостійно і за будь-яких симптомів одразу звертатися до лікаря. Симптоми болезні Лайма заключаються в тому, що піднімається температура, головна боль, боль в суставах. Інкубаційний період від 2 до 32 днів. Починається болі в суставах, сипь. Цього року в Україні на 22% збільшилась кількість випадків сальмонельозу. Хвороба дедалі частіше протікає непомітно. Інфекція пристосовується, кажуть медики, не тільки до температурних режимів, а й до препаратів. Найбільше випадків кишкових інфекцій зареєстрували в Одеській області. Найнижчий рівень захворюваності – в Київській. Це не дає підстави нам оптимістично дивитися, тому що все-таки кишкові інфекції – це та група захворювань інфекційних, а головним фактором яких є недотримання елементарних правил, тобто це є хвороби брудних рук. Сальмонельоз – хвороба, яку спричинюють не тільки недотримання особистої гігієни, а й уживання зіпсованих продуктів і брудної води. Аби уберегти себе, лікарі радять частіше мити руки, передусім перед їжею та після відвідування туалету і громадських місць. Крім того, радять не купувати продуктів на стихійних ринках, де нема належного ветеринарного контролю.